Наши рідні земляки, пінчуки. Ми ті, хто по волі судьби тепер живем у далекій Австрії, але душою і серцем разом з вами. Бо там, на Пінщині, зосталися наші рідні і близькі нам люди. Ми бачимо, що робиться на нашому з вами пригожим Поліссі, як теперішня влада затримлює і б'є наших людей за те, що вони супроть обману, супроть гвалту, за те, що вони хочуть свободи собі і своїм дітям, за те, що вони хочуть справедливих виборів президента. Ми не можемо бути в стороні і бути спокійними. І тому звернулися до вас на тому язику Полісся, на якому баяли наші діди, наші предки. Не здавайтеся, тримайтеся, сплочуйтеся, розтлумачуйте тим, хто ще не розуміє, що він при гэтій владі раб. Виходьте разом на протести. Помните, чим скорій ми скинемо шиї гэтих дармоїдів, тим хутче ми почнемо наладжувати наше життя. Ми віримо і знаємо, що на Пінщині не всіх ще зламала Лукашенківська влада. Живе Пінськ, живе Білорусь!